Інтенсивність ворожого вогню помітно зростає, кажуть армійці. Останніми днями найманці не шкодують боєприпасів. Українські бійці раз по раз фіксують вилазки диверсійних груп. Детальніше про ситуацію на передовій Руслан Сміщук. Приморський напрямок – один із небезпечних секторів зони проведення операції об'єднаних сил. Проте на різних ділянках фронту ворог діє дуже по-різному. Під Красногорівкою та Мар'їнкою це більш підступна тиха війна. Ворог зараз застосовує роботу снайперів в основному, тобто в них є підготовлені снайпери, тобто явно не прості люди з одним роком підготовки. Також випадки роботи диверсійно-розвідувальних груп. Захисники Мар'їнки прощаються із загиблим побратимом. Одна із ворожих груп кілька днів тому розстріляла з протитанкового комплексу автомобіль армійців. Прощаємося з нашим побратимом Русланом Кондратюком, автомобіль, якому не пересувалися, був бойовиками знищений з ПТУРа. Сучасні ПТУРи, оскільки наші військовослужбовці намагалися знайти якийсь мідний дріт, тобто подивитися, яка система керування, тобто немає такого. ПТУРи третього покоління. А от що ближче до Азовського моря, то активнішими стають бойові дії. Супротивник застосовує різні системи озброєння і дуже щільно. Ну, от РТГ прилетіло, і всі утягнуті, всі три, от цих от два. В один день прилетіло, ну то раніше. Бойовики також застосовують гармати та міномети. Так, за останні декілька діб кількість ворожих снарядів та мін, які падали на українські позиції, сягнула за сотні. На фронті відчутне напруження. Активні дії його більш починаються ввечері після 17-ї години, тоді вже коли місія ОБСЄ від'їжджає до своїх пунктів, там дислокація якби від'їжджає вже з цих районів і починаються вже повномасштабні обстріли. Не жаліть боєприпаси, в повному обсязі обстрілюють нас. Саме про це командуючий ООС розказав американським дипломатам та офіцерам. На Донбас з офіційним візитом прибула американська делегація, в тому числі сенатор Джонні Ернст та посол США в Україні Марій Йованович. З Донбасу Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Антон Чиженко. Телеканал «Інтер».